питань. Люба особа, ну, зокрема особа, яка має певну симптоматику, не просто так поспілкуватися, а саме для того, щоб отримати грамотні рекомендації, може звернутися на гарячу лінію. Ми приймали рішення, де саме має бути гаряча лінія, і визначили такою точкою приймальне відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Телефон у Хмельницькому 70-43-61. Постійно цілодобово чергує лікар, який може дати відповіді на запитання, якщо вони виникли у хворої особи або особи, яка була у контакті тощо. Однозначно, події можуть бути різні. Події можуть іти по шляху поодиноких захворювань, і тоді це бере на себе інфекційна лікарня абсолютно повністю, тобто на 40 хворих ми можемо забезпечити лікування, ну, з періодичною випускою цих хворих. Якщо, не дай Боже, ситуація буде набирати надзвичайної ситуації, в такому випадку нам є розроблені і підготовлені певні заходи щодо готовності можливого розгортання інфекційних стаціонарів на базі центральних районних лікарень.